На виконавчому комітеті розглядалось питання про підвищення ціни на проїзд в маршрутках. Тобто були перевізники, були громадські активісти, виступали, все ми обговорювали. Ну, ситуація приблизно наступна, на мій погляд. Без підвищення, певно, без підвищення тарифу, я думаю, що нам дуже важко буде добитися від перевізників якісної підготовки до зими і безпечного перевезення пасажирів. Тому що я свої оцінки роблю не тільки з їхніх офіційних заяв. Місто у нас маленьке, дуже в мене достатньо багато в мене знайомих, родичів, колишніх однокласників працюють в сфері громадських пасажирських перевезень. І знаю, що ситуація там дуже непроста. І кількість скарг останнім часом збільшується на перевізників, на роботу перевізників, не тому, що міська влада десь недоопрацьовує, тому що вони фізично, їм важко забезпечувати належний рівень послуг. Доводиться закуповувати більш дешеві матеріали, немає коштів на планові ремонти і таке інше. Проблема для нас це лишається відкритою. Я думаю, що ми до неї ще повернемося. Розумію, що чим ближче буде до місцевих виборів, тим більше людей захоче зробити на цьому собі імідж певний. Але загальний стратегічний напрямок нашої роботи з перевізниками, він не змінився. Ми всі чітко розуміємо, що тариф має бути економічно обґрунтований, що платити пасажири мають за якісну послугу. І тариф має бути такий, щоб перевізник міг і оновлювати рухомий склад, тому що за останні роки, це підтверджено нашими, скажімо так, даними, місцеві перевізники майже не купують нову техніку за останні два роки. Зрозуміло, що ця техніка, яка використовується дуже інтенсивно, і вона не зможе возити нас 10, 15, 20 років. Тобто з кожним роком її стан буде все гірше і гірше. Щоб вони мали можливість модернізувати свій фонд і надавати якісні послуги. Для цього нам необхідно порахувати пасажиропотік. Це завдання не тільки для нас дуже складне. Майже всі обласні центри не можуть його виконати. А там, де він був виконаний, то його результати були чи за допомогою громадських активістів, чи студентів, були, скажімо так, піддані сумніву. Ми йдемо, скажімо так, самим прогресивним шляхом, введенням електронного обліку пасажирів. Шлях настільки прогресивний, що нам доведеться розробляти, надавати свої пропозиції Кабінету міністрів, Міністерству транспорту щодо приведення нормативної бази української по визначенню пасажиропотоку, по обліку пасажирів з сучасними електронними засобами. До сучасних вимог, скажімо так, тому що наше законодавство цього не передбачає.